Дорогі абітурієнти, щиросердечно вітаю вас з новим 2020 роком та Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, здійснення мрій і задумів у новому році, терпіння та натхнення на підготовку до вступної кампанії 2020. Для того, щоб ваша вступна кампанія стала цікавою і результативною, а не перетворилася на виснажливий марафон, зверніть, будь ласка, увагу на: перше – пріоритетність заяв. Друге – перелік сертифікатів ЗНО з тих предметів, які підходять на омріяну вами спеціальність. А також уважно ознайомтеся із правилами прийому на навчання до Національного університету Острозька академія. Національний університет Острозька академія пропонує вам навчання на першому бакалаврському рівні 25 освітньо-професійних програм, на другому магістерському рівні 18 освітньо-професійних програм, а також на третьому науковому рівні аспірантури. Детальну інформацію про особливості навчання за кожною з освітніх програм ви можете знайти на сайті vstup.oa.edu.ua. Відповіді на запитання в режимі реального часу ви можете отримати на наших сторінках в Інстаграмі, Фейсбук та Телеграм. А підготуватися якісно до складання предметів шляхом зовнішнього незалежного оцінювання під час курсів підготовки до вступу до закладів вищої освіти, а саме вивчивши і вдосконаливши свої знання з предметів математика, українська мова і література, англійська мова, історія України. Вибір професії – це надзвичайно важливо. Тому закликаю вас обирати професію розумом та серцем і здійснити свою заповітну мрію. Вступайте до Національного університету Острозька академія – університету реалізації ваших мрій.